Берем наш патель. Вот так немножко. Розтягуємо. Нагадаємо, минулого тижня ми наносили венеціанську штукатурку, що передає фактурність мармурину. Ось як це було. Сьогодні, коли шар штукатурки висох, перейдемо до її фарбування. Тут теж все непросто, тож не будемо гаяти часу. Володимире, ось вам знаряддя праці. Розкажіть, чим ми будемо фарбувати і як. Є спеціальне золото, полупрозрачне. Ми його наносимо на поверхність і знімаємо спеціальним резиновим шпателем. Воно забиває ось ці раковини. На поверхность саму не трогаю. Получается вот такой эффект. Таким чином, після фарбування маємо поверхню із двома площинами, де внутрішня рвана профарбовується, а зовнішня гладка лишається білою. Щодо фарби, для цього існують спеціальні глазурі та віск, тож майте це на увазі і не помиліться під час купівлі матеріалів. Ось чому у малярів такий різнобарвний одяг. Поверхня із штучного мармурину може стати оптимальним рішенням для будь-якої кімнати. При правильному дотриманні технології монтажу ви отримаєте ідеальну поверхню як з практичної, так і з естетичної точки зору. Тож вдалого вам ремонту!